Тому давайте почнемо з цієї фрази, ту, яку ви зараз бачите, це do it. Це такий цікавий мем, який каже нам про, як таку, знаєте, мотиваційну суть взагалі. Тобто, по суті, ми з вами повинні щось зробити. Ну і в цій фразі тут, типу, є як IT, да, типу, do it. Скажімо так, це про те, що ви почали хоч щось робити. І якраз це буде стосуватися нашої теми IT. Тому давайте перейдемо до наступного слайду. Значить, почну з себе, напевно, трошки знайомства. Мене звати Єгор. Я Python-програміст, можемо так сказати, чи бекендер, чи можемо ще сказати, що я трохи там. Займаюся електронікою. В основному мої основні такі цікаві проекти це стартапи. Я розробляв щось по типу розумного будинку. Чому по типу? Тому що він світ так і не побачив. От, тому проект був цікавий, повноцінний. От таке. На багатьох стартапах я був, і що можу сказати? Кожен раз я стикався з новачками, яких треба так чи інакше трохи, ну, як довчити, навчити, пояснити якісь терміни, пояснити, як буде працювати той чи інший там функціонал в програмі і тому подібне. От, із останніх таких проєктів у мене це от я зараз. Ми тільки плануємо розробляти давай так скажемо, біонічну руку. Тобто, по суті, для людей, у яких немає кінцівок, по суті, це таки буде як у них ціла рука. От, я буду займатися повноцінно там електронікою, програмуванням, коротше, всім тим, чим я обожнюю. Тобто, та моя мрія. Я якраз дивлюся, це як ми вже казали, там було напевно чутно із One Piece і деякі звуки. Тому це трошки там теж така цікава історія, що теж ви повинні йти до своєї мрії. Так от, IT дитинства – це наша сьогоднішня тема. Яку ми з вами сьогодні будемо затрагувати в форматі трошки історії і форматі напрямів. Тобто, що саме, які є у вас напрями, які у вас є можливості, тобто, що ви можете, ну, тобто, на які напрями ви можете піти, плюси та мінуси роботи в ІТ, тому що, ну, плюси, я думаю, всі там чули, велика заробітна плата, але. Є багато мінусів, які, ну, скажімо так, перекривають можливі плюси. Тобто, це як такий 50 на 50. Хоча робота дуже цікава. Ну, в принципі, це IT, да, IT-світ, будемо так казати. Тому що у мене сьогодні презентація підписана як IT World, такий Hello World, IT World. Коротше. Давайте далі трошки підемо, тому що я трошки загубився. Ладно, да, у нас. Ну і останнє, що я не сказав, це перспективи. Ну, по перспективам у нас що я можу вам сказати по перспективам? Все, що ви бачите навколо себе, я думаю, вже на 90, напевно, відсотків все робиться за допомогою IT. Так чи інакше, без IT, та навіть, напевно, вже 99, можливо, вже відсотків, то, ну, я не знаю, як це оцінити. Ну, давайте представимо, ну, я не буду там мишка, клавіатура, навушники, там у вас там телефон, це зрозуміло, да? Це вже якби без IT взагалі ніяк. Наприклад, стіл, за яким ви сидите, скоріш за все, він розроблявся і проектувався на комп'ютері,
в якійсь програмі, і потім на якомусь станку, чи, наприклад, вимірюваними пристроями, які допомагають вимірювати там розміри, ваги, і там якісь ще інші пристрої вимірювання, це все ж таки все одно IT. Я спробую вам пояснити більш детально в процесі сьогодні. Якщо є якісь у вас запитання, запитуйте, перебувайте, буде цікаво поспілкуватися, можливо, може ще якісь теми ми затронемо сьогодні. І так, тут... Да, ладно, то я трохи це... Не то хочу сказати. Так, да, значить, поїхали. І так, у нас сьогодні буде, як я казав, ми почнемо з історії. У нас зараз буде півгодини інформатики, що таке взагалі IT, з чого його починали, навіщо воно потрібно. Це дуже цікава історія, все одно треба якби розуміти, з чого все починалося, IT, да? Що ми можемо сказати про IT? Про початок взагалі існування IT як професії. Тобто IT це не якась одна професія, це такий як розділ професій, да, які ми будемо розглядати. Так от, дайте я тут відкрию себе. Виходить, що тисячі років тому назад люди вже займалися якимось там обчисленням, автоматизацією роботи, дивилися, як, ну, так чи інакше треба, ну, щось спрощувати, да? Тобто спрощувати фізичну силу розумовою. І там були якісь філософи, були якісь науковці, там тільки все зароджувалося, да? І вони там щось там, якісь циферки писали, щось рахували, коротше, автоматизували роботу. По суті, так називаємо, ну, як project manager, ну, project manager це трошки не то. Ну, коротше, вони автоматизували роботу для того, щоб, наприклад, не в голові, наприклад, тримати інформацію, да, а на бумажці, да, там, наприклад. Потім цю інформацію якось треба було б, наприклад, прорахувати, скільки людей там тобі дали данину, там, чи хто що потрібен, ну і так далі. Там якісь більш складні вже пристрої почали з'являтися. От, наприклад, у нас тут є два таких варіанта. Зараз я про них скажу більш детально. Де воно тут у мене? Да, це про обчислення. Перше, це римська така дошка, Абакус. Ще коли з'явилося перше обчислення тисячі років тому назад, якби, щоб обчислення не було рутинними, знову ж таки, треба це оптимізувати, да, тобто пришвидшити. І от ми маємо таку дошку, в якій є, наприклад, там якісь шашарики, і вони додавали одинички, нулики і так далі. Тобто ми маємо таку невеличкий такий калькулятор, будемо так вважати. Це перші, скажімо так, в історії винаходи, або, знову ж таки, буду кожен раз говорити, оптимізація, тому що взагалі IT і програмування – це про оптимізацію роботи, і все в такому дусі. Окей, коротше, це у нас Абакус. Да, зліва ми можемо такий малюнок, дуже такий цікавий, старенький. Десь я його знайшов, десь в Вікіпедії. Значить, про те, що бачимо там справа людинку, яка щось тут там рахує, зліва вона там щось там розписує. Ну і це все об'єднується. Не знаю, давайте представимо цю леді як проджект-менеджера, я не знаю, ну, коротше, людину, яка керує, по суті, програмістами. Грубо кажучи, це програмісти, не знаю, там, першого віку, чи, може, ще там далі до нашої ери. Ну, взагалі, ні, ну, уявимо, що це було дуже давно, і, можливо, ще до нашої ери, там були ще якісь свої прилади, ну, але вони не дожили до наших часів. Далі. Із того, що ми ще можемо подивитися, це, наприклад, з'явилися такі, ну, почали з'являтися, в якому це столітті? Дайте гляну.
А у мене тут не написано в якому. Ну, напевно, може, 15-16 століття, може, ще раніше. Архімед, да? Архімедський гвинт. Чесно кажучи, я не подивився рік. Може, хто потім напише в коментарях, буде цікаво подивитися. Коротше, архімедський гвинт. Хто знає, для чого він і на що він нагадує вам? Є якісь у когось ідеї? Просто в чаті, або можна сказати. Перше, що мені, наприклад, приходить в голову, це м'ясорубка. Да? Наприклад, ми подаємо м'ясо, воно по. Це так називаємо шнек. Це у нього така назва. Ну, не у фізик, а у інженерів. Це шнек. Я бачимо вал і такі, якби лопасті, бачите, такий гвинт такий. Так от, за рахунок цього ми могли, якби за рахунок фізичної сили, ми могли піднімати воду. Бачите, це таке як ліфт для води, наприклад. І таким чином, тобто, ми вже могли, знову ж таки, оптимізовувати роботу. Що нам це давало? Ну, по-перше, це давало багато можливостей. Це ми могли вже воду там переміщувати, не просто, не знаю, в руках їх, да, носити. Тобто, це якісь знаряддя праці, які нам допомагали в житті. Так само і з IT. Підемо трошки подалі. Ера механічних обчислювань. Зрозуміло, що це вже там вже 17-18 століття. Були певні розробки. Це якраз оце аналітична машина, це яка справа, такий великий малюнок. Це називається аналітичний двигун. Тобто, бачите, у нього там великі такі вали. Це як, ну, це прям як двигун, ну, як в машині, да, ось є двигун, він працює там, знову ж таки, раніше, може, там чули, є там мельниця, за рахунок якої там відбуваються фізичні процеси. Коротше, це все от воно вкупі все розвивалося. Тобто такий був технологічний бум. Ну, і зараз він, в принципі, відбувається. По вашим телефонам, я думаю, це ну, дуже видно. Ну, ми про це ще поговоримо. От, зліва ми бачимо машину різницевого обчислення, правильно? Да? От, бачите, вона трошки більш вже якась така прокачана, є якась лента, є якась, ну, дуже схожий такий механізм, бачите, якісь там вали, щось, коротше, металеве, все металеве, да? Трошки дерева. Там якась латунь, ну, коротше, якісь метали. І все проводиться за рахунок фізичної, ну, тобто фізики. Це таким чином у нас зароджувалося взагалі IT. Тобто те, що я просто хочу показати, що таке IT? Да, от питання, що таке IT і з чого воно почалося? Це як, ну, типу, треба розуміти, що таке вода, да? Чи можна її взагалі пити, і з чого вона складається. Це, наприклад, там хімія, да, у нас є наука. Так само у нас тут якби така от історія трохи. Далі. Електронні вже почалися у нас обчислювання. Тобто, це у нас, бачите, така, це 17, 18, там 19 століття, коли почалися з'являтися якісь машини. Зрозуміло, що я не все показую. Це якісь там частинки, маленькі, там декілька малюнків і. Така от історія. Це були, бачите, перші. Знову ж таки, це не все, що було там показано, але щоб у вас було просто хоча б розуміння того, як воно було. Ну, тобто процес зародження. Далі, в 20-х вже роках з'явилися перші електронні комп'ютери. Правильно? Да, це ENIAC. Став символом цього етапу. Зараз покажу малюнок. І оце Z3 від Конрада Цузе. Його, до речі, вважають першим засновцем IT-індустрії, ну, не IT, а комп'ютерів, тобто першого комп'ютера. Саме його вважають, що він саме створив перший електронний комп'ютер. На задньому плані ви бачите якраз цей комп'ютер. Він состоїть із реле.
Реле – це, наприклад, такі перемикачі електричні, да, за рахунок яких у вас там, за рахунок там, магніта електричного, плюс там контактів спеціальних, коротше, будете проходити на фізиці, або самостійно потім ще ви будете, коли будете проходити електроніку. Це дуже, скажімо так, один із важливих електричних пристроїв, який був там розроблений ті роки, да, він, ну, як доволі був звичайним. За рахунок, тобто, що нам дає реле? Реле нам дав можливість, якби, ну, то, а, да, давайте трошки так історію про Конрада Суже. Знову ж таки, це німецький, скажімо так, математик, напевно, да? Я точно я не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що він займався розрахунками, дуже багато розрахунків. У нього була робота рахувати. Тобто він постійно рахував. У нього був якийсь там недосконалий математичний там якийсь калькулятор на той час. Я не можу показати, я не дивився. Можемо, до речі, зараз увімкнути відос. Якщо буде цікаво, поставте, будь ласка, плюс. Я можу там на 5-10 хвилин показати відосик про цього Конрада Цуза. Дуже цікаво. Про нього знімав Discovery такий канал. От, про Конрада Цуза. Так от, що саме цікаво, під час якраз другої, напевно, чи коли там, чи першої, чи другої світової війни, треба, я от чесно кажучи, я не пам'ятаю, напевно, першої ще, він створив такий комп'ютер для того, щоб йому було, ну, щоб було простіше створювати або оброблювати математичні розрахунки. Як бачите, знову ж таки, оптимізація своєї роботи. Тобто, дивіться, суть в тому, що всі програмісти, вони ліниві і не бажають взагалі нічого робити складного. Розумієте? Оце от основна суть. Якщо ви ленивий, то вже 50% того, що ви будете програмістом. Ну, або в цій сфері IT, будемо так казати. Тому що програмісти це одне, там є ще багато напрямів. Так от, цікава людинка, яка створила перший такий комп'ютер, який міг рахувати, доволі швидко розраховувати великі математичні дії, а оце позаду нього, це там, наприклад, може бути пам'ять, тобто це така велика, такі великі шафи, ну, взагалі вона займала там кімнату. А потім з'явилося, бачите, трохи там пізніше, інші компанії, Electronic, ну, взагалі це оцей ENIAC, це його, ну, в принципі, його вже вважає там першим комп'ютером. Ну, я не знаю, я чув, що саме Конрад Суза, а потім там вже, ну, якби, чи одночасно там, ну, зазвичай в історії там, як одночасно там декілька людей в різних країнах світу розробили щось одне. Знаєте, як там кажуть, що щось вітає в повітрі, тобто ці технологічні якісь новинки, вони вітають в повітрі. Так само, як там з комп'ютерами, які ми далі будемо роздивлятися, то в нас з'явилися отакі комп'ютери. Питання, навіщо вони потрібні? Ну, дивіться, значить, по-перше, війна, да, якби, вона спонукає до якогось розвитку, так чи інакше, тому що, якщо ти не будеш краще, ніж там твій ворог, то ти, як, програєш. Тому люди, це ну, тобто люди становяться, ну, вони вивчають технології, науковці розробляють якісь нові технології і так далі, да? І ми отримуємо якісь нові досягнення. Ну, але це в заміну на якраз життя інших людей. Тобто, по суті, все, що ви маєте перед собою, інтернет, телефон, там, телевізори, все це, воно в першу чергу розроблялося для військових цілей. Та ж саме ядерні, ну, тобто, по суті, у вас є електроенергія, її б не було б, якщо б не було б ядерної, наприклад, енергетики, ну, в більшості, і інших, коротше, багато-багато інших факторів. Тому це все йде про оптимізацію. Давайте трошки далі перенесемося в часі, це 1970-80 вже роки. Ну, знову таки, я багато там комп'ютерів пропустив, були багато там і 50-ті роки, 60-ті, тобто там був дуже багато, там був такий
бум комп'ютерів, мікроконтролерів, тобто перших таких, тобто чіпів, які допомогли якраз вже розробити такі комп'ютери, тобто персональні комп'ютери. І це, тобто, а знову ж таки, хто розробляв персональні? Хто взагалі їх там розробляв, да, ці чіпи, хто це за люди? Тобто це вже було IT. Тобто воно вже було сформовано так чи інакше. Тобто після, кажучи, таких от кімнат, ми маємо вже такий маленький комп'ютер, бачите, який просто стоїть на столі. Оце що, все, що ви бачите в кімнаті, у вас зараз таких, не знаю, мільйон кімнат в одному телефоні, тобто в одному кармані. А то іще менше, наприклад, да, там, ну, можна уявити, я можу, наприклад, вам там дати маленький мікроконтролер, який у вас на мізинчику будете лежати, ви його навіть відчувати, його вагу не будете, але він буде більше, ніж таких, ну, там, мільярди кімнат, я думаю, то й більше, тому що, ну, технології, так чи інакше, вони розвиваються далі. Може, чули такі, як там різні, там кожен рік виходять різні процесори, чому там люди не люди там погано розбираються в комп'ютерах, один такий, як це все складно, да? Ну, чи можливо там ваші батьки зазвичай вже, ну, тут не знаю, можливо, в більшості це батьки, коли там дивляться, що ви там в телефоні гарно там щось там клацаєте, щось чи кажуть, що ой. Що я взагалі вже нічого не розумію, а бабусь та дідусь каже, ой, та в мене взагалі такого не було, і що це тут ти клацаєш, вони вас не розуміють. Ну, коротше, така базова ситуація, я думаю, для всіх. Ну, чи для більшості, можливо. Давайте так. Тобто, по суті, технології розвивалися, це були люди, які хотіли вдосконалити якісь процеси. Тобто, да, тим, ну, тим самим вони там заробляли собі на життя. Ми маємо те, що ми зараз маємо. Але давайте все ж таки побачимо на перші комп'ютери. Перші комп'ютери, ну, можемо так, це як перші персональні комп'ютери. Це IBM комп'ютери, це що справа. Дуже велика корпорація IBM, яка розробляє не тільки комп'ютери, ну, раніше розробляли персональні комп'ютери, зараз вже якби вони розробляють там, можливо, там серверну частину, там займаються якимись іншими. Я, чесно кажучи, не слідкував за цією компанією, але це і зараз залишається однією із дуже великих компаній. Далі, Apple Macintosh – це комп'ютер, який ми з вами, можливо, бачили, можливо, ви чули. Один із, тобто це перший комп'ютер, бачите, який він красивий, цікавий. По порівнянню, наприклад, з цим комп'ютером, бачите, тут є окремо, що? Окремо телевізор такий великий, так, ну, тобто він дуже важкий, по-перше, да, тому що це такий ламповий телевізор. По-друге, знизу ми бачимо сам комп'ютер, там бачите різні там плат, а це все в одному корпусі. Тобто, знову ж таки, ми вже чули не раз, напевно, за Apple. Це у нас якраз Стів Джобс. Да, і якраз його задача була розробляти, оптимізовувати продукт. Тобто він якраз був тим фахівцем, ну, скажімо так, який хотів, ну, зробити, скажімо так, життя людей, ну, перше, простіше, можливо, да, тобто, або дати їм, ну, такий продукт, який не буде їх чомусь там, ну, щоб, коротше, щоб при входу був максимально простий. Наприклад, от ви, якщо зараз сядете за такий комп'ютер, що ви тут зрозумієте? Що це клавіатура. Ну, перше, клавіатура за багато років майже не змінилася, ну, то таке. А от монітор, ну, теж, в принципі, він там не змінився, але як, ну, я, ну, ні, ну, ні, ну, ні, ну, взагалі він якби змінився, там LCD-матриці, да, там OLED-матриці якісь почали з'являтися, да, тобто вже якби, ну, в такому напрямі. А от, скажімо так, по інтерфейсу, тобто по дизайну, по функціоналу, по швидкості роботи, це все якраз, вже, ну, якби все в рази змінилося. Знову ж таки, опс, давайте назад. У Макінтоша
було теж багато цікавих змін. Зараз ми там, ну, не дуже гарно видно, але у них з'явився красивий графічний дизайн. В той час там ще потім з'явився зі своїм, ну, скажімо так, давайте Windows, ну, але це то був ще не Windows, то був MS-DOS, така операційна система. Той Білл Гейтс теж там був в той час. І він якраз розробляв, ну як він теж там пробував прокачувати там свій продукт, продавати його масово і так далі. Ну, як бачите, це все вийшло в повноцінну операційну систему, яку ми маємо зараз. Знову ж таки, це хтось розробляв, питання хто? Певні люди, да, тобто IT-фахівці, якими, можливо, ви будете в майбутньому, якщо будете do it, ну, будете щось робити. Далі, що далі сприяло ще розвитку взагалі IT, це якраз інтернет. Тобто ми отримали таку можливість, як інтернет. Ну, взагалі, це називалося не інтернет, це називалося ARPANET. Хто мені скаже, що таке ARPANET? Хто чув взагалі про ARPANET? Є такі люди? Нема таких, так? Да? Ну, чи є, але ви мовчите. Окей, добре, тоді розповім. Це військова розробка. Першим, да, тобто повноцінно військова розробка. А, до речі, а я то що, переплутав трошки роки, да? Ага. А, ні, нормально. В принципі, там 70-80, 60-70. Ну, окей, ладно. По рокам ми вже з'їхали. Значить, що нам дав? Тобто, дивіться, у нас почалися там з'являтися перші комп'ютери. Ну, як я казав, що до цих комп'ютерів були ще інші. Людям так чи інакше, треба було передавати вже багато даних, тому що і люди якби знаходилися в різних країнах, там, як странах, так? Ну, навіть так, давайте, в різних містах, наприклад, або навіть в містах, в різних домах. Наприклад, от у вас є одне місто, і є, наприклад, там декілька університетів, тобто науковців. І навіщо науковцю їхати до іншого науковцю, наприклад, там на машині, щоб, наприклад, передати якесь повідомлення? Не було б це краще якось передати по проводам? Тобто, у нас ми маємо просто провід, по якому йде електричний струм. Треба якимось чином запрограмувати, тобто, знову ж таки, спростити якусь дію, передати інформацію. І якраз були експерименти в цьому випадку. В суті, ми хотіли. Ну, тобто не ми, а це ми, ну, давайте так будемо казати, людство хотіло розвивати це все. Тобто американці, вони якраз перші в цьому, тому що, ну, якби у них це все сприяло для того, щоб це все розвивалося. Так от, ми з вами маємо перші досягнення, і бачите, в 1969 році тут у нас, бачите, справа, ну, наприклад, ну, зрозуміло, що воно з'явилося ще раніше, були об'єднані перші університети. Взагалі, ну, знову ж таки, я там пам'ятаю, що є якась дата точна при створенні, там, коли ми там передали там першу інформацію. Наприклад, може, там чули телеграфи. Телеграф – це, звісно, кльово, от, але вже є комп'ютери. Комп'ютерам якось треба спілкуватися між собою, їм якось треба розуміти один одному. З'явилися великі бібліотеки, багато даних. Тобто зараз, наприклад, да, скільки у вас там даних, скільки ви бачите, наприклад, тому що, наприклад, TikTok інформації. Це, ну, великі пітабайти, ну, тобто тера, піта, і там, я думаю, ще вище вже даних створюється кожного дня. От, тому їх треба якось продавати. Тому у нас з'явилася така початок інтернету. Перші протоколи почали з'являтися і все в такому дусі. Окей. Це перший зв'язок, який почав з'являтися. Тобто там був, може, чули там, як там, DSNet, боже, чи як він називається. Коротше, коли по телефону, люди підключалися к своєму телефону, на той час, ну, не було там мобільних телефонів ще, вони, чи вони тільки з'являлися, але вони були такі масовими, тому що потрібні були там вишки, ці станції, їх ще не було. От, і були у всіх провідні, тобто провід, да, які протягували, і таким чином, якби люди передавали, ну, по суті, той же самий телеграф.
але знову ж таки більш вже оптимізованіше. До речі, про це можна спілкуватися дуже довго. Інтернет це як продовження телефона, тобто телефонної розмови, можливо, але тільки між пристроями. Це вже сприяло для того. Бачите, там вже і Лондон у нас був підключений. Норсак, до речі, я не знаю, що таке Норсак, може хтось підскаже, тому що я не подивився. Це якийсь зв'язок, блін, треба глянути, там є малюночок. Десь отут, да? Де у нас Норсак? А я тут не гляну. А, до речі, це такий малюнок, він в дуже поганому вигляді збирається. Це кабелі. Тобто вся наша планета, крім Атлантиди, вкрита оптичними кабелями. На даний момент, да? Що з'єднують між собою невеликі мережі через спеціальні шлюзи. Це є там деякі компанії, які це знову ж таки тримають ці всі шлюзи, і все в такому дусі. Тому, коли кажуть, що там інтернет можна відключити, то ну, його не можна відключити. І як бачите, як взагалі розтягнути інтернет? В принципі, тільки Європа, там Індія, Китай, да, там Австралія бачимо, Африку трохи, да, там, і по суті Америка там зі своїм, ну там погано видно, можливо. От, тобто це кабеля, яким чином воно розтягнуто. Тобто, по суті, ви маєте інтернет майже в будь-якій точці країни світу, і ви можете, наприклад, з Африки попасти тепер, наприклад, ну, тобто, з'єднатися з будь-якою точкою країни, тобто світу, і поспілкуватися. Це якраз все дозволяє мережа кабелів, яка допомагає це все робити. Наприклад, довжина кабелю, як він там називається, Atlantic Cross, оце, в суті, посередині, якщо я розумію, да? З'єднує США з Європою і складає 14 тисяч кілометрів. Тобто це, дивіться, типу, тільки з'єднання, тобто просто в морі прокладені провода. От як люди могли б ще по-іншому з'єднати? Ніяк. Просто взяли і проклали дуже багато кабелів в морі. Бачите, воно там все обкладено по всьому світу. Кабелі, бачите, тягнуться по всьому. Так, добре. Таким чином, інтернет-мережа – це безліч оптоволоконних кабелів. Це дуже важливо, щоб ви просто розуміли. Оптоволокно, хто знає, що таке оптоволокно? Це кабель, який створений із скла. А ми з вами, можливо, там знаємо з фізики світло. Да? Ну, чому опто? Тому що оптично, да? Оптика. Світло найшвидше в світі. Тобто швидше, ніж світло, нічого немає. Так от, щоб передати дані з одної точки в іншу точку, світло найоптимальніше. Найшвидше, що є. Ну і тому вибрали світло для передачі даних. І то, мені здається, що деяким людям це все одно цього не вистачає. Добре, давайте, можливо, трошки далі. Там, ну, почали там розроблятися вже мережі безпровідні, і знову ж таки, це вони все одно підключені до проводної мережі. У вас, наприклад, є Wi-Fi роутер, правда? Ваші телефони з'єднані з цим Wi-Fi роутером без проводу. Це лише Wi-Fi називається, тобто це не інтернет, щоб ви, ну, тому що, можливо, там хтось знає, да? Що Wi-Fi – це не інтернет, це лише з'єднання, бездротове з'єднання, такий протокол спілкування з телефона з роутером. А інтернет – це вже, скажімо так, до вашого роутера приєднаний певний кабель, який з'єднує вже ваш роутер з вашим провайдером, тому кому ви платите гроші. А ваш провайдер вже з'єднаний ще з якимось великим провайдером, який вже в свою чергу з'єднаний з якимось там між, не знаю, континентальним провайдером, який в свою чергу вже якби вже, ну коротше, якби така от історія, да? Тобто це все з'єднується в таку велику одну мережу. Тепер далі.
Якраз почалась революція мобільних технологій. Тобто люди почали спілкуватися, телефон, ну, тобто телефон, інтернет, це все, от бачите, це все от майже десь поруч. Тобто кожен раз чому взагалі називається IT? Інформаційні технології, да? Тобто, в принципі, від слова інформація. Без інформації, ну, тобто навіть зараз і, да, я вам передаю інформацію, ту, яку я накопичував, і зараз вам передаю. Тому поява смартфонів, ну там вони появилися ще раніше, і отакі, бачите, такі великі трубки є, в принципі, ще більші, до таких більш плоских телефонів. Були кнопочні, вони зменшувались в розмірі, потім тепер збільшуються. Бачите, тепер вони більше, ніж такі з антеною. Але для нас зараз смартфон це не телефон, вже більше там про спілкування, да, там алло-алло, а це вже більше про такий пристрій або як приставку, тобто переносний комп'ютер. До речі, їх теж там виготовляли. Тут їх, до речі, немає. Теж було дуже цікаво. Ну і на даний момент ми вже проходимо десь до нашого часу. Тобто, на даний момент у нас зараз як дуже сильно розвиваються хмарні технології. Да, там, коли ви там, наприклад, давайте так скажемо, коли все керується з телефона, ви можете подивитися в телефоні, наприклад, спілкуватися. Зараз уже, от ми там, коли був карантин, ми вчилися в інтернеті. І зараз, наприклад, ми з вами спілкуємося через інтернет. Ну, такі, да? Далі, штучний інтелект. Якусь частинку, до речі, цієї презентації виконував штучний інтелект. Так чи інакше. Той же самий чат GPT, якщо чули, да? Тому що в більшості випадків, що таке штучний інтелект? Це певний алгоритм, який оптимізовує роботу. Хто його пише? Програмісти. Програмісти. От і все. А що таке взагалі штучний інтелект? Це математичні приклади. Тобто це математика. А ми з вами можемо повернутися на самий перший слайд. Що математика у нас починалась з самого початку. Кажете, ну блін, я не хочу, це мені що, треба це, щоб бути програмістом, мені треба знати математику? Ну, програмістам, можливо, в деяких отраслях так, обов'язково прям потрібно. В деяких напрямах IT, ну, взагалі не потрібно. Тільки потрібен ваш смак, дизайн, ну, якщо ви, знову ж таки, хочете піти в дизайнери. Але навіть не там мега-супер крутим чувакам з гарними оцінками по математиці теж знайдеться місце в IT. Але треба дуже багато все одно працювати головою. Про всі винаходи, які ми тільки що з вами дивилися, бачите, кожен раз все спрощується. Кожен раз все спрощується, спрощується, спрощується для того, щоб ви як людина могли спілкуватися з іншою людиною, передавати дані дуже швидко та зручно. Штучний інтелект так само. Людина спрощує собі деякі речі, які вона не може, наприклад, запрограмувати. Вона їх програмує якимось іншим чином. Тобто, по суті, штучний інтелект – це так називаємо просто інструмент для того, щоб зробити ту чи інакшу дію. Хмарні обчислення – це, наприклад, може там хтось чув, можливо, давайте ще так до цієї теми, це хмарний геймінг, тобто коли ми можемо грати, не маючи нічого, тобто просто підключившись до облака певного, тобто десь там є сервер, десь там підключений, і ми по інтернету спілкуємося, граємо всі ігри, наприклад. Давайте далі. І так, перейдемо, да, тепер, до речі, дуже важлива тема, тепер ми вже приходимо з історії до, дайте я вам скажу, до можливостей, тобто які у вас є можливості, які ви можете отримати в певних напрямах. Це зараз, в принципі, в мене буде так, основне, що я хочу тут вам показати. Можливо, є у когось якісь запитання в процесі того, що я тут розповідаю. Поки нема, так? Да? Окей, нічого цікавого поки не розповів, так? Да? Окей. Давайте тоді перейдемо до першого напряму в IT, який би я виділив. Графіка та дизайн.
Що входить в ЦУ графіку та дизайн? Ну, зрозуміло, що графічний дизайн. Наприклад, це може бути 3D-моделювання. Це може бути анімація. Інтерфейс дизайну. До речі, все, що ви бачите там в нових версіях Windows або нових версіях Mac, коли там щось з'являється, якісь іконки, або на сайті. До речі, це у нас який дизайн? Дизайн кого? Сайт веб-дизайн, да? Да. Можемо так сказати. Ну да. Коротше, напрямів в графіці та дизайну нереально багато. Дизайн ігор, є дизайнери енвайрменту, тобто, по суті, людей, які створюють світи в іграх. Є, по суті, 3D-моделювання, ну, 3D-мо, ну, це як там, артисти, як їх там називають, які якраз створюють різні сцени, ну, тобто, малюнки чи якісь предмети. Є художники, там, тобто 3D-художники, які малюють цих, не знаю, там, ну, прям людей малюють. Є люди, які, ну, не знаю, давайте таких навіть виділимо. Ну, взагалі, це, в принципі, як графічний дизайн, там, створення якихось там листівок і так далі. Ну, в принципі, взагалі, графіка та дизайн можна одним словом назвати це графічний дизайн. Тобто, наприклад, хто створює в соціальних мережах певні там листівки, наприклад, є дизайнери цих, наприклад, продуктів, наприклад, так, як у вас буде так чи інакше виглядати, наприклад, мишка, або як у вас буде виглядати ноутбук, або монітор перед вами, як він буде виглядати, або, ну, коротше, багато, да? Тобто дизайнери, тобто будемо казати, що є дизайнери. Це в світі IT, це, ну, як одні із самих такі, ну, ту як та професія, яка потрібна і наявна, тобто її, ну, як без неї зрозуміло нікуди. Без дизайну, без гарної картинки ви, наприклад, нікому не продасте ніщо. Да? Або, наприклад, не буде зручно керувати вашою програмою. Теж це все розробляють дизайнери, вони продумують, наприклад, як воно повинно працювати. Є дизайнери меблів, да, і так далі. Це все знову ж таки, ну, так чи інакше, це можна так приєднати до IT, так чи інакше, тому що ми працюємо з програмами, можливо, да? Але є просто там дизайнери, які там, наприклад, дизайнери одягу. Але знову ж таки, революція, вона, ну, там, ну, тобто, революція, наприклад, в дизайні, вона кожен раз змінюється. Є багато своїх там нюансів. Тому давай так скажемо, що взагалі, в принципі, оцей графіка та дизайн, вона так чи інакше з'єднана дуже сильно з IT. Тому це, ну. Тому ми не можемо про них не казати. Тому що без цих дизайнерів ви б не мали красиву картинки і не було вам так зручно. Я би так це виділив би. Далі. Давайте трошки розглянемо, які бувають взагалі, що взагалі роблять дизайнери. У мене тут такий малюночок, це у нас з Behance, такий невеличкий, це як скріншотик. Я вам зараз відкрию, покажу в нормальному вигляді. Давайте я зараз тут дуже швиденько підкручу, демонструвати. Видно? Видно, да? Ну, дивіться, по суті, дизайнери або ну, будемо, да, графіка та дизайн. То спеціалісти, які займаються графікою. Вони, як бачите, в більшості бачимо якісь UI, які апи, тобто хто розробляє зовнішній вигляд програм, можемо роздивитися, да? То де яка кнопка буде, в якому вигляді вона буде. Дизайн, це все про дизайн, це все про емоції. Якраз ті, хто оце, наприклад, вам присилає повідомлення,
чи що у вас кнопка Continue, хоч щось вона нажимається. Це вже трошки інший напрям. Можемо їх там теж назвати там трошки дизайнер, але щоб все, щоб там повідомлення приходило, чи там щось нажималося, треба інші, тобто треба вже будуть програмісти. Але знову ж таки, без дизайнерів ми б не змогли побачити красоту, скажімо так, якихось там приложень. Як бачите, як це все гарно виглядає. Все дуже красиво, да, там прозорість. Ну, це типу як зараз тренди. Плюс це ми зараз бачимо малюночки від AI. Ну, то таке, це не дуже зараз важливо. Те, що я просто хочу показати. Тобто, не якщо ви в перший раз взагалі вивчаєте індустрію, я думаю, для вас це буде прям дуже-дуже цікаво подивитися, що взагалі роблять дизайнери. Це живі проекти, які люди, ну, чи там роблять для портфоліо. Тобто, якби для себе, да, щоб потім десь влаштуватися. Або це реальні проекти. Бачите, кольора, як вони приєднані. Тобто, по суті, це робота, бачите, тобто дизайнера. Це робота дизайнера. Я раніше трошки пробував себе в дизайні. Мені, чесно кажучи, ну, трошки так зайшло, але мені більш подобається програмування. Да, це про створення цих логотипів, бачите, тобто Obsidian такий. Красивенький колір. Ну, мені подобається, прям чотенько тут зроблено. Тут є свої такі нотки, закруглення, бачите, такі. Все, що коротше, ново. Тут, в принципі, все є. Шрифти такі теж саме, які ми могли багато разів бачити. Я думаю, ну, ви точно бачили. Не знаю, ну, можливо, ви бачили, можливо, ні. Не знаю. Ну, я думаю, бачили. Дуже популярний такий стиль. Теж все, ну, якщо чимось користувалися, чи десь щось бачили, то все виглядає доволі класно. Все так чистенько, класненько. Бачите, там виравнювати. Тут все про дизайн. Навіть, щоб створити презентацію, це теж дизайн. У мене, бачите, він трошки хромає. Я пробував щось таке просте зробити, але все одно він в мене трошки хромає. Лендінг пейдж, бачите, сторіночка, це російськомовних людей, або російськомовний сайт, напевно, був десь. Так, далі, давайте що ще глянемо. Ну, такий, звісно, дизайн, це вже такий дуже застарілий, я не знаю, хто його робив, але це прям, ну, дуже бед. Зараз виглядає, ну, дуже погано. Можливо, раніше це виглядало дуже класно, але зараз, як бачите, стиль, ви можете його прослідити. Наприклад, бачите, так все чисто, красиво, все роблять. До речі, це все Photoshop, да? Тобто це все, ну, скоріше за все, Photoshop. Все виглядає, ну, доволі на високому рівні. Є багато в Ютубі цікавих відосів. Я раніше дуже, дуже часто дивився, як люди розробляють логотипи, сайти. Мені дуже було цікаво дивитися. Наприклад, ви можете замітити у нас на доставці, де ви будете дивитися це відео, або коли ви прийшли по цьому відео, або коли ви реєструвалися на цей. Да? Там була така 3D, такий 3D-малюнок. Це теж дизайн, сайти. Ну, коротше, все про дизайн. Як бачите, це все розробляється вручну, ну, в плані, це все розробляється дизайнерами в певних програмах. Да? Так само, оцю всю картинку, все, що ви зараз бачите, це все розробляється на комп'ютері. Як бачите, як це кльово все виглядає. Тобто вона, як я розумію, сканувала, і в неї, типу, відображилась така, якби. 3D-фігурка, чи такий 3D-малюнок. Якщо це якась апка, то дуже-дуже кльово. Да, якась Моніка. Ну, це, напевно, це просто портфоліо. Бачите, да? Тобто, бо це все робили люди. Ну, тобто, воно звідки ж не взялося. Це теж кльово виглядає, прикольно. Багато-багато стилів, то треба багато чого вивчати.
Контекстна реклама. Бачите, як воно все виглядає. Теж прикольні кольори. Дуже чітко все сформульовано, показано. На російському, але це дуже чисто, класно виглядає. До речі, анімація, да, це ми без цього ніяк. Ну добре, трошки показав. Це все про дизайн, все про графіку та дизайн. Без якої ми нікуди не можемо піти далі. Да. Окей. Давайте повернемося назад. Наш IT World. Добре. І так. Тепер переходимо до наступної теми – це програмування. Ну, по цій темі, я думаю, я вам щось більш структурованіше можу розповісти. Якщо ви хотіли колись стати, зазвичай кажуть, програмістом, да? Ти ж програміст, там, я дуже часто чув, ти ж програміст, іди відремонтуй комп'ютер, у мене не працює телефон, ти ж програміст, іди відремонтуй. І так далі, і тому подібне. Дуже, як знаєте, як забольне зараз буду, я буду вам таке розповідати, те, що болить. Програмісти – це ті люди, які пишуть код. Є, знову ж таки, багато сфер цієї. Тобто так само, як в дизайні, є багато напрямів в програмуванні. Перше, ми можемо виділити це різні мови програмування. Що таке різні мови? Мови програмування? Це по типу як різні інструменти. Молоток, виделка, ложка, плоскогубці. Це все інструменти. Це інструменти для якоїсь задачі. Так само і в програмуванні є дуже багато різних мов програмування. Кожна мова допомагає робити ту чи іншу дію. Да? Наприклад, там хтось краще розробляє сайти, хтось краще може розробити ігри, хтось краще може розробити операційну систему, хтось краще може запрограмувати ваші навушники, які бездротові, які працюють нам з блютузом, певним протоколом, да, передачі даних, так само, як і Wi-Fi. Тому вони так само. Тобто це люди, які займаються програмуванням, тобто автоматизацією якоїсь дії. Тобто у нас є певний, скажімо так, дизайнер, який зробив певний дизайн. Зрозуміло, що там, до цього була якась там ідея, там, коротше, розробили дизайн. А програміст, він розробляє вже якби функціонал для того, щоб, наприклад, той сайт чи та програма працювала. От, давайте я, може, зараз спробую розглянути, які є напрями в програмуванні. Їх теж дуже багато. 3D, веб-розробка. Зараз дайте я десь я тут собі виписував конспектиком. Да. В принципі, точно. Я чомусь забув. В програмуванні виділяють, ну, як виділяють? Ну, давай так. Виділимо і великі групи, на які можна поділити програмування. Це, ну, взагалі їх більше, давай так. Але основна, найпопулярніші такі напрями це фронтенд розробка і бекенд розробка. Вона дуже часто використовується для веб-розробки. Тобто бекенд розробник і фронтенд розробник. Бувають розробники full stack розробники. Це той, який може робити і фронтенд, і бекенд одночасно. Наприклад, фронтенд розробники це дуже популярна професія в програмуванні, яка, наприклад, допоможе вам, як, ну, як по суті, ви будете теж програміст, ви будете розробляти зовнішні, ну, як разом з дизайном, ну, можливо, так, давай так,
разом з дизайнером ви будете розробляти фізичні кнопочки. Тобто, щоб, тобто дизайнер, він лише намалював, наприклад, кнопочки, а ви як фронтенд-розробник розробляєте клієнтську частину, тобто там веб-сайт, якісь додатки, відображаєте взаємодію з користувачем. Тобто, по суті, якусь зовні, ну як я це розцінюю як зовнішній вигляд, тобто передню частину, да? Тобто, ну чому вона якраз називається фронт, тобто перед, фронтенд. І якраз дизайн дає оцю всю основу, фронтенд її робить в життя. А для того, щоб тепер оці всі кнопочки вони працювали, у нас є бекенд, який якраз займається серверною частиною додатка. Тобто, коли ви там щось нажимаєте, чи вам приходять якісь новини, це все якраз серверна розробка. Тобто, по суті, без яких-то там, де зберігаються дані про вас, коли ви там нажимаєте авторизація, як перевірити, що це ви, а не якась інша людина і так далі, тому подібне. Коротше, всі запити, які ви робите, чи робить за вас там програма, це все робить, це оброблює все якраз бекенд. Ну, і я якраз такий, як представитель цієї бекенд-розробки, я пишу на Python. Рекомендую всім на курс прийти на Python. Тому, скажімо так, приходьте, буде доволі цікаво, ви познайомитеся і створите власні, наприклад, Telegram-боти, можливо, сайти, ну, неможливо, а будете сайти створювати, ну, там, де, там декілька рівнів, тому в залежності від початку, да, тобто ви почнете з базового, тобто вивчення мови, тобто, ну що таке мова? Мова – це як молоток, да? Дивіться, я буду вам, грубо кажучи, показувати. Дивіться, це є палка, ну, скажімо так, да, там, це є у нас там металева частина, тобто верхня частина молотка, і бам-бам, ми їх об'єднали, ми вже знаємо мову. Але як забивати ці гвозді, як робити, не знаю, там, забивати в прижки, наприклад, ці гвозді. Ну, тобто, це вже різні навички, які ви теж будете отримувати. Тому вітаю вас на курсі на Python у себе. Доволі цікаві розробки ми робимо. Так само у нас є інші мови програмування, да? Там є і Java, і багато всіх інших. Так само є фронтенд-розробка, є дизайнери, тобто у нас там багато напрямів, які вас будуть чекати. Ладно, давайте, я трошки повернусь. Так от, бекенд теж зрозуміло, коротше, це про все, щоб воно працювало. Тобто, наприклад, на ті ж самі Telegram-боти, Viber-боти, не знаю, давайте так скажемо. Коротше, вся така от грязна робота виконують бекендери, мені так здається. Це, скажімо так, такий, ну, можна сказати, ад, але ні, це ще не ад, тому що є багато інших напрямів. Давайте далі ще трошки розглянемо. Є мобільна розробка ще, тобто, дивіться, веб-розробка і мобільна розробка, або, ну, веб – це все, що там зв'язано у вас там з інтернетом, да? Є ще мобільна розробка. Мобільна розробка – це теж доволі така складна річ. Це коли ви чисто розробляєте якісь програми, задачі під телефони. В основному ми зараз розглянемо два варіанти. Це iOS-розробка і Android-розробка. Знову ж таки, і там різні мови програмування. От, наприклад, на iOS, тобто та компанія Apple, там в неї є iPhone, iPad, ну, коротше, всі ці їх пристрої, які ми маємо, ми програмуємо за рахунок таких мов програмування, як Swift чи Objective-C, або C-Sharp, ще так називаємо. Можливо, да? Чи я ще помиляюсь? Напевно, ні. Android. Android-розробка в більшості випадків, тобто більшість ринку – це Android-телефони, це як з Windows, да? Тому мова програмування у нас на Android-розробці дуже, це пішло ще з дуже таких давніх часів, це була Java, от коли там ще були ці кнопочні телефони. Java – мова програмування, яка була одна із таких ще, можна сказати так, популярних з точки зору в мобільної розробки. Тому вона і залишилася надалі, тобто почали там розробляти ці всі апки і так далі. Опа, я бачу якесь питання цікаве, можливо. Угу.
Бачите тільки, да, ви бачите тільки одне програмування, більше поки що нічого нема. А по програмуванню, дивіться, я можу вам такий малюнок додати. А тому що тут нема, ну, по програмуванню я навіть не знаю, що вам показати. Тому що це більше про код. Ну, я можу вам показати, хочете, покажу вам код і сайт, який ми розробляємо на уроці. Давайте я покажу трошки пізніше. Тобто, по суті, в веб-дизайні, дивіться, ні, навіть так, не давай так, графіки та дизайні, я можу показати вам малюночки. І там відосики, і малюночки, це те, що якраз характеризує цю сферу. А програмістів, що характеризує, це, де там, давайте я, щоб так, щоб не спалити. Давайте щось таке цікаве вам покажу. Давайте. Блін, що ж тут вам такого цікавого показати? Зараз, я прям дуже швидко. Я вам все ж таки сайтик відкрию, той, який ми робили з групкою. Ну, відтак, він не дуже, скажімо так, ідеальний, як і вся робота коли ви щось постійно там розробляєте, знаєте, там. А інженери, вони кажуть, та ну це воно ще не готово, воно не готово. Ну, чесно кажучи, да, сайт не готовий, але він розроблявся з нуля, і те, що ви зараз побачите, для вас це буде можливо як дуже багато, скажімо так, роботи. Ви такі, ого, а тут так і так, є, і так, і так. Але для нас, тобто, як для новачків, це ну ще якби багато, але все-таки ну, мало, як на мене. Я б хотів би ще більше, щоб був цей сайт. Зараз, блін, де він? Я поки кажу, бачите, сам себе збиваю. У нас сайт називався другому. А, от це. Все. Сорі. Так, сайт я вам покажу зараз. Так, давайте. Так. От можемо таким чином охарактеризувати фронт-енд розробку. Ну, з бекендом, можемо так сказати. Це Python розробка. На Python це все розробляється. Це такий невеличкий сайтик. Давайте тут я щось. Давайте я, по-перше, запущу його. Не цей. Будь ласка, не пугайтесь. Це не хорор. Це просто це нормально. Це середа мого життя. Можливо, і ваша. Це доволі цікаво. Ну, це просто. Це мені якби тут все зрозуміло. Для вас тут нічого можливо не зрозуміло, що я роблю. Я щось пишу. Давайте так, да? Я щось пишу, воно щось працює, і супер. Що я зробив? Поки що нічого. А от тепер я зробив те, що потрібно. Я зараз відкрию одну сторіночку. Опа. Зараз, секунду. І так. Ну що, видно сайт? Супер, так? Да? Це сайт. Це сайт, який ми бачимо. Бачимо якийсь дизайн, да? Бачимо якісь кнопочки. Але коли я нажимаю на цю кнопку, у мене частина кода виконується десь тут. Да? Тобто, коли я, тобто, по суті, я повинен оброблювати кожний дотик до сайту. Тобто, це якраз є бекенд розробка, а фронтенд розробка це якраз. Наприклад, я хочу, щоб ця кнопка була не біла, а, наприклад, зелена. Це, ну, по-перше, це повинен був ще намалювати дизайнер. А цю кнопку там повинен потім був ще запрограмувати фронтендер і намалювати, щоб тут, наприклад, там щось вискакувало. Ну, це таке. Наприклад, бачите, може тут переходити по різним, бачите, каталоги у нас тут є. Новий товар через JSON API. Бачите, якийсь товар, він. Я не можу робити, тому що я не авторизований. Трошки тут бачите, є русизми, ну то таке. Так, адмін. Я надіюсь, правильний пароль. Да, бачите, правильний пароль. От бачите, це мій профіль. Це все з нуля. Тобто, це все з нуля було розроблено. Люди не знали нічого в тому, що ми зараз робимо. Але на курсі ми це все вивчаємо, розуміємо. Бачите, якась табличка з замовленнями.
ми робили на по типу такого онлайн-магазину, в якому ми можемо щось замовляти. Ну, тут таке, тут і блог, і магазин. Ну, давайте так. Уявіть, що воно щось реальне, да? То зверху бачите якісь там товарчики. Якщо тут будуть якісь інші малюночки, то все буде виглядати більш красивіше. Ну, тому що ми там щось видаляли. Наприклад, я хочу купити 23 товари цього. Бачите, у мене є кошик, беру, оформлюю замовлення. Це ми робили з нуля. Це все, що тут якраз працює. Давайте, наприклад, ордер. Дивіться, тут є такі штуки, багато кода. Виглядає дуже страшно. Чесно кажучи, якщо б мені це показали, що я таким буду займатися, я би сказав ні, воно мені не потрібно. Але я почав чогось простого, почав це все вивчати, і потроху-потроху воно до мене все дійшло. Ну, зрозуміло, що зразу я там не можу зробити супер-пупер гру чи там супер-пупер сайт. Але такі от речі, що ми тут бачите, там бачите, кошик порожній, тут якісь помилки прописуються, там створюється замовлення. От дивіться, коли я от нажму зараз оформити замовлення, він отримує ім'я, прізвище, почту, телефон, адресу. Бачите, тобто юзер і якісь там параметри його. І оці параметри вони беруться з сайту, ті, які ви вводите, бачите, тобто. Так само щось дуже схоже там з телеграм-ботами. Там ви щось там, наприклад, боту пишете, чи там якісь кнопочки нажимаєте, так само воно там все працює. Коли я, наприклад, всю корзинку відкриваю, у мене запускається оцей кусочок коду. Скажете, о, як мало, круто, я так можу писати. Тут, наприклад, кошик написано. Дивіться, а якщо напишу кошик і знаки оклику, дивіться, зберегу це. Да? Тепер дивіться. Тут кошик, да, оновлюю цю сторіночку. Оп, тут кошик. А заходить, а де сюди? О, а тут уже кошик знак оклику. Прибираються кошики знаки оклику. Знову ж таки, сайт не дуже гарно там розроблений, але бачите, вже нема. Отак от, все працює. Тобто, все, що ми зараз там бачимо на сайті, це все розроблено ручками, ручками, ручками. Бачимо, до речі, дані, як вони зберігаються, які ми дані зберігаємо про користувача, тобто, ну там про замовлення, там пошта, коли було створено. Бачите, тут багато даних. Багато, але все дуже просто. Як я зараз, звісно, тут не все пам'ятаю, тому що ми тут уже скільки ми тут уже не розробляли. Багато чого цікавого, да? Давайте. Можу тут, наприклад, зайти в адмінку. Бачите, тут в мене є кнопочка адмінка. І можемо тут додати там нові товари. О, тут бачите, якісь є в мене вже товар. Наприклад, давайте цей товар візьму. Он, бачите, там є якась, там є якийсь товарчик. Але він, напевно, не. А, ні, він перевірений. А, все, я зрозумів. Треба зайти назад. Давайте зайду ще раз на сайт. Каталог. Категорії. Ноутбуки. О, бачите, скільки їх тут. О, наприклад, бачите, ноутбук. Заходжу на ноутбук. Вау, товар закінчиться. Ну, коротше, тут, типу, як в звичайному магазині. Ну, трошки криво все, ну, зрозуміло. Ну, як зрозуміло? Тому що ми з вами не дизайнери, ми з вами не фронтендери. Це всім займається фронтенд. Тобто я як бекендер повинен видати інформацію, а фронтенд він повинен це все, наприклад, тут бачите, отаку рамку там жовту чи там зелену зробити, чи якусь ще кнопку. Тобто цим займається вже фронтенд. А я як програміст, тобто я ціленаправленно, тобто бекендером, займаюся якраз оцею задньою частинкою, тобто там отримання даних, зберігання даних. Якраз це моя якраз ну, як суть. А так як ми тут з вами, по суті, ну, на цьому курсі я був як і фронтенд, і бекенд, тобто ми як full stack розробник були, то я з нуля, ми, ну, тобто, ну, я, ми з учнями з нуля розробили цей сайт. І кожен з них якраз свій сайт і розробив такий. Все доволі класно, бачите, кнопочки, все кльово, в принципі, виглядає, тому що я хотів зробити сайт і красивим, і трошки таким функціональним. Співробітництво, бачите, тут якісь у нас, ну, такі тваріночки. Це все якраз робиться там додається через адмінку, там адмінка у нас є, це все керується. Пошук у нас є товарів, наприклад. Бачите, пишу ноутбук, бачите, мені тут пошук видає. Нажимаємо, нажимаю Enter.
Оп, нічого не знайшов. Скажете, а як він так не знайшов? Ну, тому що ми це з людьми не доробили. Це було останнє, що ми, напевно, робили. От. Але цікаво, цікаво, дуже цікаво. Мені дуже подобається цей напрям, тому що я можу створювати із нічого щось дуже важливе і те, що потрібно людям. Це те, що якраз я люблю в програмуванні. Давайте перейдемо далі до нашої цікавого малюнка. Бачимо, на тут є от PHTML. HTML – це не мова програмування, це от якраз от те, що ви зараз тут бачили, на сайт. HTML – це от якраз… Ні, давайте не так. HTML – це про це. Про те, і як браузер розуміє, що взагалі повинно де знаходитись. Наприклад, чому ця кнопка повинна бути синьою? Чому вона не повинна бути, наприклад, зеленою чи червоною, бачите? Тобто, чому вони саме такі кнопки, а не якісь інакші? Це якраз займається фронтенд, і це не мова програмування, це лише пояснення браузеру по тому, як воно повинно бути. Бачите, так я там трошки вже почав викладати курс. Ну, нічого, нормально. Я думаю, вам подобається, чи хоча б трошки хоч щось зрозуміло. Так, добре. Про якісь інші мови програмування я не дуже можу багато сказати. Можу лише сказати, що взагалі програмування це великий розділ. Ми можемо створювати ігри, ми можемо створювати сайти, я вже показав, можемо створювати якісь ще інші напрями. Блін, що ще там ще хотів показати? Так, це гейм-розробка, тобто гейм-дев. Тобто гейм дизайн, тобто ви можете створювати геймплей, інтерфейси, ігрові сценарії, далі графічна розробка, тобто створення графіки, це якраз в ігровій індустрії це дуже популярно. І якраз сама розробка гри, тобто логіка програмування, взаємодія з певними об'єктами, можливо, коли нові ігри виходять, да, наприклад, щоб куля. Вона там, ну там знає, там Counter-Strike, може, там хтось чув, да? Чи там, наприклад, такі популярні ігри, як Dota, які там чемпіонати там проводяться, да? Тобто це все якраз про розробку спочатку, да? Там про там зовнішній вигляд при цьому, да? Щоб він був. І це є повна як ігрова, наприклад, там розробка. Далі. В наш час зараз дуже-дуже сильно приходять такі ноу-хау. Як, типу, там розумний телевізор, розумний чайник, розумна щітка, холодильник і так далі, тому подібне. Навіщо це потрібно? Це все потрібно для того, щоб автоматизувати. Наприклад, є розумний будинок, да? Щоб він повністю розумів, там хто є хтось вдома, нема когось вдома. Навіщо це? Ну, дивіться, у вас горить світло цілий день без ну, і ви його не вимикаєте. Що у вас буде? Багато ви витрачатися грошей. Якщо ми беремо певні датчики, певну програму, певні там плату, там і далі, ми автоматизуємо ваш будинок, і він буде розумним, тому що він буде автоматично вмикатися, автоматично вимикатися. По суті, як у вас телефон, тільки це вже щось велике, да? Там телевізор, комп'ютер. Ми можемо це все тепер контролювати, тому що. Я кажу, що в більшості те, що вокруг вас, воно вже так чи інакше створено або працює під сферою IT. Тому бути IT-фахівцем це дуже кльово. От такий маленький вам плюсик. По штучним інтелектам я вам казав, є багато, тобто та ж сама Тесла, да, у якій є автопілот, який може їхати на можливо. Я не знаю, давайте покажу. Зараз я пошукаю. Я дуже швиденько спробую знайти, де він тут у мене. Давайте я відкрию ютубчик. І в ютубчику десь було Тесла. Давай напишемо. Autopilot. Tesla Autopilot. О, давайте оцю штучку я вам покажу. Це дуже цікаво, я думаю. Hey everybody, what's going? Так, там зараз буде дуже гучно, але я спробую вам зробити норм. Я надіюсь, це те, що нам потрібно. Да. Поїхали. Давайте зроблю на весь екран.
звук я трошки збавлю. Вам зроблю зараз екран так, щоб він не лагав, і щоб був звук. Якість окей, да, поїхали. On. We've got a brand new FSD beta update here. Ну, FSD по-перше, це 4. знову ж таки Тесла, да, у нас Америка, це все якби в більшості там все розробляється, там науковці, тому що там більше платять, ну і так далі. Ну, це ми не будемо зараз здаватися. Коротше, бачите, він каже: "Take me to Cold Town". Тобто, я хочу туди доїхати. Бачите, він прокладає маршрут, як звичайно, і машина починає рух свій. Це дуже кльово. Це мені, ну, нереально кльово подобається. Можливо, я колись теж буду таким займатися і буду це розробляти. Є така маленька мрія в автоматизації якоїсь роботи. І це є автоматизація. Тобто, дивіться, реальний світ. Бачите, людина не нажимає на педалі, не тримає руль. Машина сама рухається. Це реальний світ. Це зараз в наш час це все відбувається. Бачите, є знак, машина зупинилася, пішли люди. Поворотник увімкнувся у неї, бачимо там справа зверху. І вона починає свій рух. Вона повертає, переконується в тому, що машин немає. Питання: чи потрібно вам здавати на права в майбутньому? Ну, можливо, ще років, можливо, там 20. Ну, хоча я навіть не знаю, тут дуже важко оцінювати. Бачите, та машина поїхала і, напевно, не зупинилася, а ми з вами зупинилися. Ну, машина сама просканувала зліва справа, і ми поїхали вперед. При цьому людина нічого не чіпає. Це дуже кльово. Це дуже кльово. Знову ж таки, попереду знак стоп, знову ж таки, без світлофора, тобто ви повинні самі переконатися в тому, що все ок. Давайте далі. Бачите, машинка повертає ліворуч. Все об'їжджає, всіх бачимо. І, звісно, участок не дуже, можливо, десь ще показати. Давайте я вимкну, напевно, швидкість. Я звук вимкнув. Бачите, людинка вийшла, а машина взяла, об'їхала його. Перевіряє, дивиться. Під ліміт вона побачила, тобто обмеження швидкості вона побачила. Бачите, машина припаркована, а ми все побачили. Хто це робить? От хто, як машина сама може їхати? Питання: хто? Люди. Питання, тобто, ну так, ну це зрозуміло, що люди роблять. Тобто, як це все розробляється? AI, да, тобто там технології, які ви своїми ручками пишете, вмикаєте голову, думаєте, а як мені зробити так, щоб машина хоча б, давай так. Тобто, ну, зрозуміло, що зараз це виглядає вже дуже складно, але в своїй основі люди почали, можливо, там чули, що в машинах є це як він називається, коли він дотримується певної швидкості, круїз контроль. Да, тобто ви вмикаєте, і машина автоматично контролює швидкість машин. Тобто вона отримує одну задану швидкість, наприклад, там 30 км за годину, і ви, або там 60-90, і вона їде з одною швидкістю. Як це робиться? Це робиться якось програмно. Да? Тобто машини кожен раз вони більш такі з комп'ютерами, тобто без електроніки вже, ну, майже нікуди. От чим новіша машина, тим більше там електроніки буде. Тому цю всю електроніку треба комусь програмувати. Це ви, тому що ви IT-фахівці. Бачите, от тут уже світлофорчик у нас є. Так само камери вокруг машини, вони все це сканують. Певний алгоритм аналізує все, що бачить машина. І в залежності від цих даних, які вона має навкруги, машина починає рухатись. Тобто у неї газ. Вона, ну, по-перше, вона там електронна, тому єю, як так, простіше керувати. Ті ж самі електросамокати, які ви бачите навкруги. Питання: а як так, що вони можуть, як ви можете їх розблокувати лише по QR-коду?
Це не просто QR-код. В кожному самокаті є певна плата з певною програмою, яка з'єднана з інтернетом, де, наприклад, десь там на якомусь сайті у адміністраторів, да, тобто є ж там десь панель керування ж цим всім, що я можу, наприклад, розблокувати будь-який самокат. Самокат може їхати швидше, повільніше. Це все контролюється ручками і програмою. Тому все в ваших руках, скажімо так, да? Коротше, це дуже кльово. Я не знаю, як вам ще пояснити, але для мене це... Я просто закоханий в це програмування, я з ним кожен раз і повсюди. Так. Так. Що я хочу ще? Да, давайте повернемося назад до презентації. Коротше, я показав з Теслою, в принципі, є якесь уявлення, що я автопілот, от це от такий от цікавий напрям. Так, добре. І так, що ми з вами маємо? Далі. Це по штучному інтелекту, Computer Vision, це те, що ми там бачили. Далі, є вбудоване програмування, ще, ну, це як на українське вбудоване програмування, або Embedded Programming. Це, по суті, розробка якраз оцих плат, систем в автомобілях, приладах і так далі. Далі, Scientist Programming. Це, по суті, наукові якісь там дослідження, тобто, по суті, ви програмуєте, наприклад, як запрограмувати, щоб зірки, там, ну, там, симулятор, там, не знаю, шкіри, чи там, ну, я просто вам приклад, да, такі, чи там, як симулювати, як буде рухатись там зірки по небу. Це такі маленькі приклади, але є більш складніші. Зараз з'явилися такі речі, як блокчейн та криптовалюти. Так само треба розуміти, як воно все програмується. Дуже популярним зараз набирає VR-технології. Тобто, коли ви одягаєте окуляри, і треба ж це якось програмувати, треба аналізувати ваші руки, очі, як вони рухаються і так далі. Тобто, по суті, погружатися в цю віртуальну реальність. Робототехніка нікуди не дівається. Роботи, автоматизація за людей, якісь фізичні речі. Машина, вона сама їде. Так, а хто її буде? Ну, можемо так сказати, що це робот. Да? Робот, який ви запрограмували. Тобто, робототехніка невід'ємна частина теж IT-індустрії. І системне програмування – це якраз програмування операційних комп'ютерів, ну, цих систем, драйверів, тобто там, може, там чули, що там драйвери треба оновити чи що ще, теж це хтось теж програмує. Але на курсах ми починаємо все з самого такого простого, щоб перейти до більш складного. Те, що ви бачили в сайті, це вже був другий рівень нашого курсу по Python. На першому курсі Python ми створювали багато Telegram-ботів для того, щоб потім перейти до більш складних, вже до більш складного рівня. По веб-розробці, ну, веб-розробка я вже казав, тут я просто, в мене вона як окремо, ну, можемо її просто виділити. По суті, ми маємо з вами таких два великих напряма. Веб, тобто, це, скажіть мені, фронтенд, давайте так скажемо, да, і бекенд. Да, є інші професії, є тестувальники, тобто ті люди, які тестують код, які дивляться, чи все правильно. Є менеджера, які, ну, тобто є багато інших залучених професій, які є в IT-індустрії. Так, давайте тоді перейдемо вже до кінця, напевно, тому що я бачу, що ми тут вже дуже-дуже довго. Давайте... Ну, да, це якраз про фронтенд більше, напевно. Тобто програмісти це про бекенд, а веб-розробка це щось, ну, взагалі не веб-розробка, можна було просто написати фронт. Ну, коротше, це таке, це вже презентація трошки не актуальна. Я вже її, можна сказати, так скажемо так, я вже половину вже це всього вже розповів. Окей, плюси та переваги роботи в сфері IT. Ну, що ми можемо тут виділити? Я вже казав, високі заробітні плати та можливість працювати з будь-якої точки світу. Це реально великий плюс. Ну, по-перше, мені подобається те, що я можу працювати з будь-якої точки світу. На зараз, наприклад, та, я там можу там, їздити по Україні і, наприклад, працювати так само в IT. Це дуже-дуже зручно.
Тобто я, в принципі, не прив'язаний, ну, майже в деяких моментах. Наприклад, зараз мені, наприклад, там треба бути в Києві і наприклад, там, створювати там цю мою там, цю, коротше, руку, біонічну руку, яка буде протезом для людей з обмеженими можливостями. От. І якраз я буду займатися електронікою, теж доволі це я обожнюю таке. Тому плюси та переваги. Як я казав, будь-яка точка з ну, то точка світу в роботі, висока заробітна плата, високі можливості для творчості та самовираження. Тобто, те, що я якраз кажу, ви можете спробувати себе в будь-де, тобто в IT ви можете бути ким завгодно. Правильно, там, ну, багато напрямів. І, ну, зрозуміло, що багато, але треба якби щось вміти, да, перед тим, якщо щоб це багато. Малювати, писати код, мати хоча б якесь бачення, керувати людьми, багато, ну, тобто там, ну, тобто їх об'єднувати в якісь там напрями. Коротше, це дуже все цікаво. Далі, інновації та розвиток. Да, взагалі, не знаю, це більше як плюс чи як мінус, я не знаю, як його віднести. Ну да, в мене тут, в принципі, це як і мінус написано. Ну, давайте так. Я його скажу: постійне навчання та оновлення навичок. Ну, ні, це, напевно, більше як мінус. Да, давай так. Ну, тобто, що я можу тут сказати по цьому пункту? Без вивчення кожного дня якоїсь, ну, тобто, нових якихось технологій, ви будете залишатися, знаєте, це як, наприклад, ну, я не знаю, як це правильно пояснити, наприклад, я не знаю, кому що ближче. Окей, давай так, це пілот, давай так, це пілот, можу так уявити, можливо, так буде вам зрозуміліше, це пілот, який літає на старенькому самольоті ще, наприклад, там з 1920 року. Ну, зрозуміло, що він його в живих, можливо, немає. Ну, уявимо, що він є. Він такий довгожитель, не помирає. Він молодий, такий ще такий дідусь, але він ще літає на літаках. І що ми розуміємо? Що якщо ми його посадимо на якийсь більш новий там Боїнг, там якісь такі великі літаки. Теоретично він на нього і зможе, ну, і зможе на нього, на ньому летіти, але дуже погано. Ну, або взагалі там щось станеться, і він не буде знати, що. Тому що з'явилося багато нових технологій в нових самольотах, тобто в нових літаках. І так чи інакше, він розгубиться і не зможе повністю керувати цим літаком. Тобто на перших літаках, наприклад, там було все із оцих перемикачів, те, що я показував вам, де там, давайте оце от. Перші перемикачі, да, тобто це як літак, да? А нові літаки, це вже більш такі сучасні, в яких є декілька кнопочок, ми нажали кнопочку, він сам летить. Тому без постійного навчання ви не зможете працювати в цій сфері. Тому постійно кожен раз треба вчитися, вчитися, вчитися. Ну, зрозуміло, можливо, не так часто. Ну, як не так часто, в залежності від сфери. І то, щоб досягти великих успіхів, ви повинні просто любити цю роботу. Ну, як любити? Ну, в принципі, будь-яку треба роботу любити. Не знаю, там, навіть якщо ви там продавець, якщо вам подобається продавати якісь речі, то це круто. Працюйте то тільки там, де вам подобається. Це для дітей, а так як це IT з дитинства, тому займайтеся тільки тим, чим вам, що вам подобається. От мені з дитинства подобались комп'ютери ізначально. Тобто я дуже обожнював комп'ютери. І зараз я продовжую тим займатися, чим я любив з дитинства.
І це дуже кльово. Мені не перестає подобатись ця сфера. Я її кожен раз вчу. Я вчу багато напрямів. Може, там трошки того вивчу, трохи того. А в основному я вчу програмування, тому що воно мені дає більше можливостей. Тобто я, наприклад, тобто це як продовження мене, да, я можу там взяти, там розробити, там, наприклад, от, там була якась там задача у одній компанії по виробництві кави, там у моєї дружини там була така задача, що у них там дуже погано зі складом, ну, тобто у них там якась проблема, вони не можуть це контролювати, але я просто загорівся цією ідеєю, я кажу, давай я вам там розроблю там програму, і вона буде працювати. Коротше, така була ідея. І там, грубо кажучи, там за один вечір я розробив невеличку програмку в Telegram-боті, де просто треба пару кнопочок, воно все працює, все зберігає, там в Excel-табличку все викидує, все дуже кльово. Це дуже здорово, коли є можливості в створенні. Так от, IT вам дасть можливості. Якщо ви хочете, ви любите фантазувати, створювати ігри, можете створювати енвайрменти такі красиві, вчить нові технології і так далі, то подібне. Це вам дасть завжди, ну, якийсь новий експеріенс, ви завжди зможете щось нове створювати. Ладно, давай далі. Інновації та розвиток навичок, які корисні у житті. Ну, це те, що я якраз зараз і сказав. Тепер про мінуси. Ну, знову ж таки, це не всі плюси, там їх, я думаю, ще багато, але такі давайте. Про мінуси. Це сидячий спосіб життя. Кому це подобається, це круто, але не завжди. Не, ну, треба якби ще спортом займатися. Очі там трошки, да, там хромають. У мене плюс-мінуси добре. На диво, можливо, це, ну, там кажуть, що типу за комп'ютером довго не сиди, а то очі посадиш. Ну, як вам сказати, я сижу майже там 16-18 годин за комп'ютером. В моєму випадку все окей. У кожного своє. У моєї, наприклад, там сестри все погано там з очима. Да, вона з самого дитинства, коли там дивилася дуже близько там телевізор. У неї там, ну ми так це характеризуємо, що вона собі зіпсувала зір. От. Але, ну, як вам пояснити? Ну, це можемо, да, це мінус. Це сидячий спосіб життя та проблеми зі здоров'ям. Але ви не тягаєте мішки, ви не там, що там ще можна робити? Ну, фізично, коротше, фізично. Тобто IT – це про розумову активність. Розумова, да? І коли у вас буде боліти голова, це якраз гарна ваша робота. Тобто ви гарно виконуєте свою роботу. Якщо вона у вас не кипить, у мене це таке дуже часто, то ви, по суті, не працюєте. Далі. Давайте, що там ще? Стрес та високий тиск на роботі. Ну, стрес, ну, це те, що я якраз кажу, що про те, що ви будете кожен раз думати головою. І це може для когось бути великим стресом, тому що дуже багато нових технологій, треба це все вчити, треба це все розробляти. Нові у вас будуть, у вас кожен раз нові задачі. Треба там розробити одне, друге, третє. Да, ви сидите собі, наприклад, там в горах. Ви сидите собі на морі, ви сидите собі, не знаю, де вам зручно, в кав'ярні, наприклад, байдуже. Але кожен раз ви так чи інакше будете отримувати стрес. Але за цей стрес, за ті знання, які ви знаєте, ви будете отримувати високу заробітну плату. Це плюси, ну, якби, да? Вони друг друга перекривають. Постійне навчання та оновлення навичок – це якраз мінус. Це те, що я вам якраз і казав, про це зрозуміло. Далі. Ну, давайте трошки тут, що там у мене ще тут залишилося щось. Так, да, це перспективи та майбутнє IT. Ну, я трохи вже казав, плюс-мінус, про перспективи. По-перше, треба кожен раз дивитися, про, ну, там, постійно знати тренди IT-шні, тобто там, що зараз там популярне в IT, що розробляється в дизайні, так точно, тому що там старий дизайн, як от я вам показав, там був такий хлопчик, да, на малюнку, ну, то не дуже кльово, навіть оцей малюнок, те, що ви зараз бачите, ага, да, те, що ви там тільки що бачили,
теж воно не дуже кльово. А про якісь, на які вас ждуть перспективи? Ну, та дуже великі. Я ж кажу, що от сфера дуже велика, напрямів дуже багато. Це, по суті, технології впливають на що? Технології впливають на суспільство. Ну, так чи інакше, ви зараз це бачите, да? Тобто навіть уже там уже у нас є нарешті автопілоти, я вже чекаю. А, можливо, що може ви там не чули нейролінк. Нейролінк. Чули, що таке не нейролінк? Давайте покажу, теж доволі цікаво. Нейролінк. Зараз я вам просто увімкну, покажу, а ви, якщо зрозумієте, то буде дуже-дуже здорово. Давайте я, щоб вас не напугати, от такий відосик, начебто, в мене є. Share screen, да, там у вас все окей. Показати. Дивіться, такий відос. Значить, ну, давайте я сам озвучу. Значить, дивіться, є обезьянка. Їй дають їжу. Їй дають їжу за кожен правильний цей. Зверху там, що там? Ну, цей прямокутничок. Вона з джойстиком керує от тої, ну, ігрою, да, і отримує за це вкусняшку. Далі, дивіться, що людина має? У людини є телефон. Вона підключилася по блютузу до мавпочки. Чесно кажучи, я сам хочу такою бути мавпочкою. Це дуже. Ну, поки що, звісно, це дуже небезпечно, але начебто я чув, що вже будуть проводити експерименти над людьми. Я прям чесно би хотів бути одним з першим, але я розумію, що це в Америці, і до нас це дійде ще, ну, не дуже скоро. Коротше, що ми маємо? Дивіться. Гра, яку вона грає, отримує за це вкусняшку, джойстиком керує. Ми приєдналися до телефона, телефон приєднався до її голови. В голові є маленький чіп. І з допомогою цього чіпа ми можемо сканувати певні імпульси електричні. Це якраз трошки там дуже схоже про біонічну руку. Тобто ми маємо певні дані. Ці дані аналізує нейронна мережа, тому що людині дуже важко там оці розуміти ці всі циферки. Тому ми передаємо ці нейронні мережі. Дивіться, бачите там провід? Він відключений. А що відбувається з камерою? Вона керує чим? Головою. Тобто бездротово вона з'єднує, вона об'єдналася з комп'ютером. І це, по суті, такі технології, тобто перспективи, куди ви можете рухатись далі, куди ви можете, що ви можете вивчати. А так як ви тільки початківці, ну, бачите, вона грає, вже бачите, навіть без джойстика, тобто її навіть забрали джойстик, вона керує це все розумом. Я, чесно кажучи, трошки її завідую. Її кормлять, і за нею доухажують, а ще вона вміє користуватися комп'ютером без рук. І без, ну, по суті, рта, да? Така цікава історія. Це реально вже зносить трошки дах, тому що це вже у нас, це вже тут, так само, як і Тесла. Уявіть, що ви об'єднаєтесь разом з машиною і будете спілкуватися на одному з неї рівні. Ну, як на одному рівні? Зрозуміло, що це все буде програмним чином так чи інакше переведено, тому що, знову ж таки, програмним. Кажуть, що там штучний інтелект замінить людей. Та нічого подібного. Ще стільки років треба це всього. Це, знову ж таки, люди це ж розробляють. Хтось повинен прокачувати, проробити щось нове. Типу, це ж не все так просто, як здається. Тому це ще дуже-дуже довго, і це все треба програмувати. Якраз за це
і платять великі гроші програмістам за те, що вони експериментують, вони пишуть код і пишуть, от, наприклад, цю гру треба було написати. Треба було об'єднати цей джойстик з цією грою. Треба було об'єднати певний там моторчик, який буде подавати їжу за правильну відповідь. Тобто, ну, такі от, знаєте, начебто прості якісь речі, виглядає не все, ну, не щось тут прям ноу-хау, але той же це повинен зробити. Це доволі цікаво. Отак от. Так, давайте наостанок, що ми там ще, що я там ще, да. Я думаю, у мене начебто все питання та відповіді, да. Які у вас є, можливо, є якісь питання по напряму? Може, щось хочете запитати із тих, хто тут присутній? Можливо, у когось будуть питання, то ви можете завжди написати, там, залишити питання або там, цей запис, якщо не, я не помиляюся, буде на ютубчику, або він буде в Лілі в блозі, коротше, там буде він, да? Ви можете або там мене можете там знайти, мені написати повідомлення через LMS-систему, або можете залишити там в коментарях якісь запитання. Якщо вони до мене дійдуть, ці запитання, я вам обов'язково відповім на них. Що можу вам порекомендувати на даному етапі? Для дітей, які бажають навчитися програмуванню, взагалі IT, да? По-перше, це треба, ну, треба спробувати, по-перше, да? Треба зрозуміти, який з напрямів більше подобається. Саме подобається. Тут неважливо, вмієте, не вмієте, все можна вміти. Головне вибрати той напрям, який вам буде найбільше подобатись, і вивчати. І ви з кожною програмою, з кожним вашим дизайном, карточкою, там, рекламою, там, якимось інтерфейсом на сайті, будете вдосконалювати свої навички. Будете прокачуватись, будете вивчати нові програми і так далі. І це все, ну, в принципі, за рік можна досягти великих успіхів, якщо прям інтенсивно це все вчити. Ну, зрозуміло, є різні рівні складності, до різних рівнів складності треба доходити за різний проміжок часу, ну, це якби зрозуміло. Але якщо ви будете хотіти цього і будете не лінитися, ну, хоча як, програмісти, вони ну, коротше, ви зрозуміли. Тому ви, можливо, дійдете трошки не так швидко, ну, як я, наприклад. Я дуже повільно це все вчу, але я і трохи того вивчив, і трохи того вивчив, але мій шлях був якраз з самих основ. Я почав вивчати базове програмування. З нього я пішов трошки далі. Ну і так далі, поки я вже, наприклад, там не розроблю. Ну, наприклад, для мене там розробка електронних там компонентів, плат і так далі, це доволі, ну, там, це дуже кльово. Це дуже для мене, це прям, скажімо так, мій фаворит. Хоча я займаюся бекенд-розробками. І таким чином ви, в принципі, можете змінити професію. Наприклад, от ви там були одним програмістом, стали іншим. Це дуже легко робиться. Це як взяти молоток, а потім, не знаю, там вило. Да, це щось інше, але трошки ну, не знаю, там у вас є досвід. Досвід роботи там з молотком, ви можете його, в принципі, там перенести до певний досвід на роботу з вилами, ну, скажімо так, да? Так само і в IT. Тому це дуже популярно, і це те, що вам, я думаю, потрібно. Добре, питань, як я розумію, нема. Дякую вам всім, хто був на цьому стрімі, давайте так скажемо, да? Чекаю ваші запитання вже після того. На цьому все. Всім дякую за урок. Ну, коротше, да, ви зрозуміли. До побачення. Гарного всім вечора. Дякуємо, до побачення.